У Кінг-Кросс Леополіс гарячий жовтень. Три тижні поспіль тут відбувалося свято мелодії осені. Гучні саксофони, тромбони, флейти та барабанні ритми – все це для відвідувачів торгового розважального центру. Ми є і зараз дуже популярні і відомі більше в Польщі і в Європі, бо серед духових оркестрів України, як правило, шоу-дефіле, це те, що ви побачили, шоу-дефіле оркестру, займаються тільки військові, професійні військові духові оркестри. Музика, яку відтворили учасники духового оркестру «Львівські фанфари», сподобалась глядачам. Почастіше би таке робили, все-таки люди вже хочуть, щоб займалися з ними, хочуть культури, не тільки дискотека, от чогось такого вуличного дозвілля. Мені подобається, я, звісно, перший раз таке бачу, дуже красиво грають. Музика взагалі бомбезна, круто. Я задоволений. Естафету перебрав колектив Sound Mix Band. Вони грали відомі мелодії. Найменші відвідувачі Кінг-Кросс Леополіс мали змогу на майстер-класах повчитись гри на барабанних та духових інструментах. Крім цього, власноруч навчилися виготовляти святкові листівки та рамочки під фото. Я використовувала матеріали, які були тут на столі, такі от листочки, бльостки такі, і такий папір якийсь дивний. Зараз вирізаю поки що квадратик, я буду робити на цьому на такому, на фігурці цій, але я люблю червоний колір, він мені дуже сподобався. Все це діти забрали із собою або дарували своїм близьким.